То про що ж мовчать психологи? Або безкоштовний метод на 1 хвилину, що замінить вам роки терапії. Тепер вам не потрібні практики із сумнівною ефективністю. Ви більше не повинні залежати від незрозумілих спеціалістів, а особливо витрачати на це гроші. Бо вам достатньо мати лише себе. Мене звати Дмитро Оленич, я досліджую підсвідомість. Це не психологія, не релігія, не енергопрактика в звичному розумінні. Це природний метод, який і так постійно працює в кожному з нас. Він дуже простий, але більшість про це навіть не здогадується. 15 років я жив як монах, але не в монастирі, а в Києві прямо біля церкви в моїй однокімнатній квартирі. Я служив пономарем і читцем в православному храмі і водночас шукав відповіді на головні питання життя. Мене цікавило все від православ'я, східних практик і філософії до психології, фізики, навіть квантової механіки. І поки я вивчав все це, я брав із кожного напрямку знання, які торкаються глибинної суті людини. І поступово почав складати їх в єдину картину. І так народився мій метод роботи з підсвідомістю. Але головне відкриття було в іншому. Я зрозумів, що не відкрив нічого нового. Я лише розшифрував те, що вже є всередині кожного із нас. І це природний механізм самозцілення. І моє завдання сьогодні, розуміючи роботу цього механізму, донести до вас, що мова йде не лише про емоційне здоров'я, чи внутрішнє самопочуття, чи гармонію в стосунках і бізнесі. Йдеться також і про фізичне здоров'я. Адже коли ми свідомо використовуємо цей природний механізм, ми можемо бути абсолютно здоровими без лікарень і хімічних ліків. Я не кажу, що ви повинні зараз відмовитись від офіційної медицини. В жодному разі. Я кажу, що вона повинна стати іншою. Моя ціль, щоб лікарні у всьому світі були порожніми. Щоб медицина майбутнього була не про таблетки й операції, а про цифрові інформаційні ліки, які запускають наш механізм самозцілення. Я особисто бачу стійкі результати методу природи вже багато років. Але нарешті з'являються перші підтвердження від науки. В липні 2025 року в журналі Nature Neuroscience опубліковані дослідження. 250 здоровим людям показали певні картинки. Тобто люди отримали інформацію. І в їхній крові з'явились антитіла, так ніби вони отримали щеплення. Це доказ того, що свідомість напряму впливає на тіло, а ліки можуть бути інформаційними. Ось про що я кажу. Майбутнє медицини – це сила розуму, а не хімія. І я хочу донести цей метод до науковців, щоб вони офіційно підтвердили його ефективність, і тоді уряди всіх країн зможуть визнати це частиною офіційної медицини. Ви всі бачили людей з особливими здібностями, стикалися з дивними збігами обставин, які важко пояснити. Це і є робота нашої підсвідомості. Просто в одних умовах це проявляється більш яскраво, а в інших не так явно. І моя місія – допомогти людям відкрити цей механізм в собі, налаштувати його і довіритись йому. От ви скажете, я нічого не відчуваю. Але це не так. Ви ж відчуваєте зміну настрою. Або ви відчуваєте, що з однією людиною спілкуватись приємно, а з іншою ні. Або на одну тему хочеться говорити, а на іншу не хочеться. Ось чому насправді ви все відчуваєте, але навіть не здогадуєтесь про це. Щоб краще зрозуміти, уявіть собі підсвідомість як озеро. На його дні лежать камінці, досвід, травми, старі обов'язки. І коли ви пережили зраду, біль, у воду впав камінь і утворились хвилі. Хвилі затихли, а камінь лишився на дні, і він продовжує вібрувати і впливати на ваше життя. Або як рюкзак із камінням, що більше тих камінців, то важче йти. І саме тому проблеми здаються нам як високі гори, а не можливості. Бо ми тягнемо зайвий тягар. З вами працює не я чи хтось іще, а ваша власна підсвідомість – це частина вас. Я лише допомагаю правильно звернутися до неї, поставити влучні запитання. А далі вона сама піднімає з дна озера той камінь і вирішує, що з ним робити. Чи зцілити, чи розчинити, чи залишити його розвиватись. І це абсолютно природно, бо ваша підсвідомість і так щодня працює з вами.
просто ви цього не помічаєте. Саме вона колись створила ваші захисні програми, такі як «Треба бути ідеальною, інакше мене не полюблять», «Чоловіки небезпечні», «Я маю все контролювати». І так само природно вона може ці програми розчинити. Подумайте, скільки часу вам потрібно, щоб відчути тиск в грудях після того, як вас образила близька людина. Приблизно хвилинку. За цю хвилину підсвідомість встигла створити захисну програму, щоб вас більше не образили, така бронь на серці. А тепер уявіть, щоб позбутись цього тягаря. Зазвичай потрібна купа грошей і роки роботи з різними спеціалістами. А результат не завжди гарантований. Для вашої підсвідомості, яка створила цю програму, цю броню, достатньо тієї самої хвилини, щоб її розчинити. Це як копати яму чайною ложечкою або бульдозером. Є різниця. Я говорю про найприродніший і найекологічніший процес, що не дає жодних побічних ефектів, бо тут немає нічого чужого. Є ваша підсвідомість, яка повертає вас у ваш природний стан цілісності, свободи і легкості. Це для тих, хто відчуває, що живе на автопілоті, повторює одні ті самі сценарії, бореться з тривожністю, відчуттям провини чи втомою, або постійно тягне на собі зайвий тягар. Для людей, які хочуть відновити контакт із собою, відпустити минуле, почати жити легко, з внутрішньою свободою, сенсом і ясністю. Ще одна дуже важлива перевага цього методу природи. Вам не потрібно нічого говорити. Не треба копирсатися в собі, згадувати минуле, наново перепроживати події. Наприклад, на індивідуальній сесії зі мною ви просто сидите. Всю роботу робить ваша підсвідомість, нема чужого втручання. Якщо ви захочете, я навчу вас цього. Я створив навчальний курс «Всесвіт в мені». Він доступний тут абсолютно безкоштовно, щоб ви могли вивчитися і щодня використовувати свій природний механізм самозцілення, а також чути себе, розуміти, що відбувається з вами, чого насправді ви хочете і як щодня справлятися з тими емоційними тягарями у всіх сферах життя. Теоретичні знання ви отримуєте з уроків, модулів в відеоформаті, що тривають приблизно 15 хвилин. Ви їх переглядаєте, коли захочете і де захочете. Але якщо вам потрібно, ви приходите до мене на індивідуальну сесію онлайн. І ми з вами практикуємо. Перевіряю, чи ви правильно все розумієте і чи правильно все робите. Для цього просто напишіть мені в Instagram в Direct+. Всі посилання є в описі під цим відео. Курс простий і зрозумілий. Де треба, я даю коротенькі, прості наукові пояснення, щоб показати, що ці підходи мають основу і що вони справді працюють. А також ви можете чітко це відчути на практиці. Весь курс складається з 3 рівнів складності. В кожному по 12 уроків. Першого рівня вам буде абсолютно достатньо, щоб зрозуміти, як це працює, і щоб застосовувати цей метод тоді, коли ви відчуєте в ньому потребу. Наступні рівні є більш глибшими, і вони для тих, хто відчуває в собі силу і призначення отримати ці знання, тому що вони не для всіх. Це відео є першим уроком, тобто модуль 1. Приготуйте собі блокнот, ручку, щоб записати все, що приходить в голову, а також ті запитання, які виникнуть у вас по ходу. І на нашій онлайн-зустрічі ми з вами все це ретельно розберемо і втілимо на практиці. Починаємо з Богом. Перший рівень курсу має на меті підвищити ваше усвідомлення, а також, щоб ви отримали достатньо знань та навиків для того, щоб використовувати природний механізм самозцілення. Ви зможете краще розрізняти те, що відчуваєте, і те, що відбувається навколо вас. Тому що щомиті в нашому житті щось відбувається непомітно для нас. І лише тому, що ми цього не усвідомлюємо, ми не можемо цього змінити. Щоб ви зрозуміли масштаб цього неусвідомлення, ми одночасно можемо сприймати 7 одиниць уваги прямим чи боковим зором, а їх є близько 10 мільйонів одиниць. Ще раз, ми здатні зареєструвати свідомо приблизно 7 одиниць з 10 мільйонів одиниць одночасно, розумієте? Складається враження, ніби не ми живемо своє життя, а життя трапляється з нами.
Бо більшість із цих незареєстрованих одиниць – це наші підсвідомі програми, які приймають рішення за нас, навіть коли ми цього не хочемо. Чи бувало у вас відчуття, що всередині вас ніби дві різні сили? Ви хочете одного, а робите інше. Серце тягне вперед, а розум назад. Це як їхати в колісниці з двома кіньми, що намагаються тягти в різні боки. Ми звикли жити в голові, в думках, в планах, в аналізі. Але справжня цілісність з'являється тоді, коли розум починає чути душу. Це і є зв'язок. Внутрішня злагода, яка відкриває шлях до самозцілення. Контроль – це коли ми змушуємо себе триматися в логічних рамках, правилах, переконаннях. Це напруга, яка рано чи пізно виснажує. Зв'язок – це зовсім інше. Це довіра до себе, де розум перестає воювати з душею, а починає її слухати. Буває, що душа прагне свободи і радості, а розум тягне в бік страхів і контролю. Це схоже на казку про лебедя, рака і щуку. Кожен тягне в свій бік, і ми відчуваємо застій, втому і тривогу. Душа хоче більше радості, а розум каже спершу «зароби». Душа хоче відпочинку, а розум шепоче «ти ще не заслужив». Ось тоді і виникає внутрішній розрив або внутрішній конфлікт. Чому їх важливо об'єднати? Коли душа і розум розділені, ми губимо сили, бо вся енергія йде на боротьбу всередині нас. Коли ж вони поєднані, ми рухаємось вперед, легко, в потоці, відчуваючи ясність і спокій. Це схоже на човен із двома веслами. Коли вони грибуть в один бік, ми легко рухаємось вперед. Коли кожне весло тягне у свій бік, ми крутимось на місці. Завдяки зв'язку між розумом та душею зменшується тривожність, з'являється легкість, сон стає глибшим, рішення приходять природно, а стосунки стають щирішими, бо ми більше не втікаємо від себе. А найголовніше, в такому стані ми можемо зцілювати себе та інших. Коли ми довіряємо душі і дозволяємо розуму почути її, народжується внутрішня опора. Це стан, де ми перестаємо шукати підтвердження зовні і починаємо жити з глибинного відчуття, що зі мною все добре. Зараз зробіть глибокий вдих і запитайте себе, куди прагне моя душа? Про що вона мріє найчастіше? Можливо, ваша душа хоче свободи, може легкості, творчості, тепла, приносити користь світу, або хоча б звільнитися від болю. Це вже буде якесь усвідомлення того, чого вона хоче. А тепер, про що найбільше думає мій розум? Про що більшість думок впродовж дня? Якщо він тривожиться про майбутнє, його увагу притягує страх. Якщо про минуле, вся його увага на біль. Якщо про гроші, вся увага на пошук можливостей. Такі приклади. Запишіть свої відповіді. Це буде перший крок до відновлення контакту. Що ж об'єднує розум і душу? Для того, щоб двоє людей стали союзниками, їм потрібна спільна мета. Те саме відбувається і всередині нас. Душа і розум можуть бути в мирі лише тоді, коли їх об'єднує одна висока ціль, один напрямок. Коли душа хоче радості, а розум вимагає контролю, виникає конфлікт. Але якщо обидві сили дивляться в один бік, вони зливаються в потік. Контакт відновлюється тоді, коли ми даємо їм спільний фокус, спільну вищу ціль. В християнстві Ісус говорить: «Люби Господа Бога Твого» – це вища ціль, «всім серцем, всією душею і всією думкою Твоєю». Це означає об'єднати емоції, душу і розум в одній любові, в любові до Бога. Коли ми ставимо Бога чи вищу істину як центр уваги, всі частини людини узгоджуються.
В науці це описується як когнітивний дисонанс, коли розум і внутрішні переконання суперечать один одному. Тоді виникає напруга. Людина або змінює поведінку, або змінює свої переконання для того, щоб відновити єдність всієї системи. Проте є важливий момент. Рішення не можуть бути лише для душі, але проти розуму, бо тоді розум почне саботувати. І не можуть бути рішення лише для розуму, але проти душі, бо тоді тіло і почуття відреагують виснаженням. Єдність можлива тільки тоді, коли і розум, і душа погоджуються з вибором. У ведичній і даоській традиції душа і розум можуть працювати разом лише через спільний фокус на істині. Якщо вони розділені, енергія розщеплюється, розсіюється, розум перевантажений і душа гасне. Якщо вони об'єднані, людина відчуває цілісність і внутрішній вогонь. За IFS, сучасна модель сімейних систем, наші внутрішні частини нашої особистості домовляються між собою, коли слухають внутрішнє «я». Тихий голос душі, який веде їх до спільної цілі. Відновлення зв'язку відбувається тоді, коли розум бачить, що його функція не воювати з душею, а підтримувати її курс. А душа розуміє, розум потрібен як провідник в матеріальному світі. Їхня єдність можлива лише через партнерство, а не через домінування одного над іншим. Підсумовуючи вище сказане, для того, щоб відновити зв'язок між душею і розумом, потрібно знайти вищу ціль, яка надихає і розум, і душу. Дати розуму усвідомити, що його логіка потрібна в служінні цій цілі. Дати душі простір відчувати і вести. Не приймати рішень, які йдуть лише від душі, але руйнують логіку. І не йти лише за логікою, ігноруючи душу. Справжній зв'язок – це рішення, де душа і розум кажуть «так». Погляньте на свої відповіді, які ви записали 2 хвилини тому. Чи співпадають між собою прагнення розуму та душі? Наскільки велика різниця між ними? Ось вам і буде інформація про масштаб вашого внутрішнього конфлікту. Тепер запитайте себе, яка ж ціль може об'єднати мою душу і мій розум? Що для моєї душі є справжнім покликом? І як мій розум може допомогти це втілити? Відповіді на ці запитання допоможуть вам зробити перші кроки до відновлення свого внутрішнього зв'язку між душею та розумом. Душа відповідає за стратегію, а розум – за тактику. Пам'ятайте це. Дозвольте душі задавати напрям, а розуму прокладати стежку. Для душі важливий сенс, для розуму – план. Їхня спільна ціль, тобто центр уваги – любов і правда. Ще дозволю собі порівняти розум і душу як чоловіка і жінку. Жінка повинна сказати, чого вона хоче, а чоловік повинен подумати, як він це може дати. Спочатку він повинен почути, а тоді подумати, як він це може дати. Так само душа з розумом. Душа повинна прагнути свого, а розум має почути її і подумати, як правильно все це забезпечити та організувати. Наприклад, коли мені було 20 років, я дуже хотів піти в монастир. Цього хотіла моя душа. Але розум запропонував моїй душі, альтернативні варіанти. Я міг жити як в монастирі, але вдома, а ще й приносити людям користь як композитор і продюсер кіно. Тому що у мене ще в молоді роки були хороші успіхи. Завдяки цьому і з'явилися такі чудові фільми, як 10-серійний серіал про співачку Анна Герман «Таємниця білого янгола», який я повністю створив, починаючи від самої ідеї. Формула спільної цілі така: стан плюс дія плюс для кого
Наприклад, зберігати в серці любов незалежно від обставин – це про стан. І запалювати своєю працею любов – це про дію. В серцях інших людей. Це для кого? Ще раз читаю. Зберігати в серці любов незалежно від обставин і запалювати своєю працею любов в серцях інших людей. Або ще простіший приклад. В стані любові готую їсти для своїх дітей. Розум тоді перетворює цей поклик на кроки, визначає терміни, захищає ваші межі, нагадує про відпочинок. І все це служить одній меті. На нашій онлайн-зустрічі ми з вами навчимося застосовувати всі ці знання на практиці, враховуючи вашу унікальну життєву ситуацію, ваш рівень розвитку, ваш спосіб мислення. Попрактикуємося розрізняти зміну внутрішнього стану і відчувати оцей момент переходу від одного до іншого. Спробуємо відновити контакт душі з розумом, щоб внутрішній спокій не залежав від зовнішніх обставин. В наступному модулі ми розберемо основні перешкоди, які заважають контакту душі і розуму. І побачимо, чому, навіть маючи ціль, ми інколи знову відчуваємо розділення всередині. На практиці ми навчимося помічати свої поверхневі підсвідомі програми, ті, що звучать, наприклад, як «я мушу все контролювати», «я не заслуговую», «мене не почують». І зробимо перші кроки до того, щоб розпізнавати їх і змінювати їх. Тож запрошую вас до контакту зі мною, платформа саморозвитку medituй.com, просто слухай та насолоджуйся змінами. Канал в Instagram Медитуй постійно містить нові корисні матеріали. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я регулярно проводжу безкоштовні групові медитації. Всі ці посилання є в описі під цим відео. Щиро бажаю вам легкості, спокою. Я люблю вас. Я вірю в вас. Все буде добре. До зустрічі.